Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановне товариство, громадська організація «Фонд регіональних досліджень» впроваджує певні проекти, і ось сьогодні ми би хотіли розповісти вам про один з таких проєктів, який стосується впровадження прямої демократії. Він називається «Професійне впровадження прямої демократії в об'єднаних територіальних громадах Сумської області». Мало хто вірив в те, що цей проєкт буде успішний. Ще рік тому він був замислений нами та було прийнято рішення щодо проєктної діяльності у цьому напрямку. Але зараз, коли він закінчився, щойно він закінчився, можна стверджувати, що це був один із самих успішних проєктів громадської організації «Фонд регіональних досліджень». Отже, позитивним досвідом цього проєкту ми сьогодні хочемо поділитися з вами. Наш сьогодні співрозмовник Микола Назаров, кандидат політичних наук, керівник Центру досліджень регіональної безпеки Сумського державного університету. Цей центр був партнером у здійсненні проєктної діяльності. Я, Микола, ми не вперше обговорюємо питання прямої демократії у цій студії. Я би хотів спочатку, щоб ми якби обговорили таке трактування прямої демократії. Ну, зрозуміло, що законодавчим джерелом прямої демократії є стаття 5 Конституції України, де український народ визнаний головним джерелом влади. І тут є два трактування. Трактування перше, що пряма демократія – це, що демократія – це влада більшості, демос – народ, кратос – влада, да? От, але є і інше трактування, до якого я схиляюся, що народ не може бути неправий. Як сказав поет, я є народ, якого правда сила, на ким звойована ще не була. Просто всередині народу є люди, які відчувають, що йому потрібно, цьому народу, у чому зараз історична місія. І ці люди називаються деміургами. От, якщо деміург не зраджує свій народ, якщо він дійсно служить своєму народу, от, тоді народ розвивається успішно. Оце от таке трактування демократії. Яке ваше трактування демократії? Як ви трактуєте ці дві точки зору? Я намагаюся їх поєднати насправді. Тобто, з одного боку, ви сказали правильно, що демократія – це влада народу. Але, звичайно, чи може народ якось всі індивіди щоденно чимось управляти? Звичайно, ні. Тому з'явилася ідея представницької демократії, коли певна частина народу, в ідеалі найбільш професійні, найбільш віддані справі, найбільш порядні люди, беруть на себе відповідальність і на певний проміжок часу виконують волю народу і управляють ними. Дуже важливо, щоб ці люди були змінними, тобто, щоб ми їх обирали не на весь час, а на певний строк, потім переобирали. Якраз це переобрання є і оцінка їхньої діяльності. Якщо ми переобираємо представників, значить, ми погоджуємося з тим, що вони виконали обіцянки. Якщо ні, значить, вони не виконали обіцянки, ми обираємо інших. З іншого боку, не можна народ повністю на оцей термін, скажімо, 5 років, відсторонити від влади, щоб вони лише були глядачами. Тобто, щоденно люди мають також брати участь у політичному житті. Безумовно, всі не будуть брати участь. Але є певна частина у будь-якому суспільстві, яка сама не обирається, але тим не менш цікавиться політичним, соціальним життям і хоче бути корисною своїй державі, своєму суспільству. І тому демократія, з одного боку, це представницька демократія, коли професіонал в ідеалі мають представляти народ. З іншого боку, демократія – це і пряма демократія, коли люди, які нікуди не обралися, але вони можуть формувати співтовариства і у формі громадських організацій, у формі спілок, наукових інституцій, також розробляти, скажімо там, програми, розробляти плани, розробляти рекомендації і допомагати владі в
виконувати свої обов'язки. Отже, давайте все ж таки повернемося до проєкту, згадаємо кращі моменти, як футбольні коментатори кажуть, да, highlights. Да. Ну, от правильно ми з вами зробили, абсолютно правильно, що розпочали проєкт з наукової конференції. Ну, воно було очевидно, бо ну, пряма демократія відразу асоціюється, це референдум, да? От, потім те, що відбувається в Швейцарії, це взагалі в Україні уявити неможливо. Потім були певні застороги міжнародних консультантів, ну там моїх таких, ну як Фейсбук-друзів, які казали, що це скринька Пандори, і взагалі ви з цим ну, обережно. Тому ми зібрали науковців. Так, ми зібрали науковців. І от що мені особисто сподобалося у цій науковій конференції, в те, що в ній дійсно був реальний результат. Ми дійсно визначили, що найбільш перспективним, найбільш дієвим механізмом, інструментом впровадження прямої демократії є місцева ініціатива, оскільки вона передбачає саме діяльністю цих деміургів, декількох деміургів. Потім ця місцева ініціатива, вона передбачає подання документів, опитування населення і виступи перед представниками місцевої громади. Це вже діяльність у цих місцевих ну, авторитетів. Як ваше враження від цієї конференції? Мені сподобалося брати участь в цій конференції, тому що вам вдалося організувати її професійно, тому що ви запросили представників різних, скажімо так, сфер інтересів. І це були і науковці, це були і представники і політичних партій, і громадських організацій. Це були науковці різних, скажімо так, напрямів. Це були історики, це були правники, це були соціологи, політологи, філософи. І тому вийшло дуже насичено. І ми розібрали інструменти прямої демократії з різних сторін і з правової сторони, як це взагалі можливо у відповідності до нашого законодавства. Ми розібрали з філософської точки зору взагалі, що таке демократія і чому пряма ця складова прямої демократії дуже важлива. Ми розібрали з соціологічної точки зору, ми розібрали, а як це відбувається в інших країнах, зокрема в країнах Європейського Союзу. І ми дійсно прийшли до висновку, що сьогодні є чимало різних інструментів прямої демократії. Всіми ними можна користуватися. Але є інструменти, якими можна користуватися, коли суспільство, скажімо, в технологічному плані вже трішки далі йде. Тобто у нас мають бути ці інструменти, вони мають бути для кожного доступними, і тоді ними можна користуватися. Частину з них ми вже можемо користуватися. Це петиції, це бюджет участі і так далі. Ми все це обговорили. Але ми зійшлися на тому, що місцева ініціатива на даний момент – це, мабуть, найбільш така реальна і дієва активність, яку можна використовувати. Це коли збирається 7-9, залежить від конкретного нормативного документу, тобто невеличка кількість активних людей, домовляються, яку проблему вони хочуть вирішувати, і далі, у відповідності до нормативних документів, вони організовують збори і надсилають до органу місцевого самоврядування пропозиції щодо вирішення конкретного питання. Тобто це реальна можливість не чекати виборів, а у будь-який момент звертатися, подавати конкретну пропозицію і домагатися її виконання. Дякую. Другий етап – це була апробація місцевої ініціативи. Ми одного такого деміурга знайшли, це Андрій Макаренко, да, житель міста Путивль, який, за допомогою якого ми дійсно апробували місцеву ініціативу. Тут я ось що хочу сказати. Я так з великим пафосом відношусь до польського філософа Тадеуша Катарбінського, який ввів такий термін – праксіологія. Це так діяльність на філософії. Вона полягає в ідеї про те, що для того, щоб дійсно щось ну, знати, про щось судити, треба діяти. Ось тому мені оці диванні стратегії, які сидять у Фейсбуці, починають там розповідати, в тому числі і про нашу діяльність, нічого, не беручи участь у жодних дії, то в мене скепсис щодо них. От Андрій Макаренко почав діяти, і, в принципі, у нього вийшло. Він було абсолютно точно доведено, що народ на місцях хоче брати участь у політичному житті. Він хоче брати участь
участь у житті ось конкретної території, де він проживає. Які ваші враження від апробації? Я погоджуюся з цією думкою філософа польського в тому, що дійсно, щоб перевіряти свої думки, свої, скажімо так, підходи до життя, треба їх випробовувати. Якщо ти постійно лише критикуєш і, скажімо так, філософствуєш і нічого не робиш, то врешті-решт ти не можеш остаточно знати, чи правий ти. Можливо, ти даєш абсолютно розумну теоретичну думку, але в конкретних українських реаліях вона може не працювати. Тому будь-яка ідея, ми її маємо випробовувати і говорити, що це працює, це не працює, таким чином рухатися далі. Цей активіст, він показав, що справді місцева ініціатива це працює, що треба починати з цілей невеличких і рухатися далі. І справа ж в тому, що представники місцевих самоврядування також зацікавлені в результаті. Їм треба своїм виборцям показувати, що зроблено те. Таким чином, місцева ініціатива – це не те, що направлено проти представників місцевого самоврядування, депутатів і так далі, а це те, що їм допомагає. Вони потім будуть всім звітувати і говорити, що ось ми це виконали. І таким чином всі будуть у виграші, всі сторони – і громада, і ця місцева ініціатива, яка подала ідею, і депутати також скажуть, що ми ж виконали все, з чим ви до нас зверталися. Тобто, мені подобається це, те, що місцева ініціатива – це виграшна для всіх стратегія. Дякую. Наступний етап – це був тренінговий курс. Ну, напевно, це вершина була апофеоз цього проєкту. До нас приїхало 25 осіб, представники ВТГ, які пройшли дводенний тренінговий курс. Вони отримали сертифікати і навчилися цим інструментам прямої демократії. Ну, ми з вами не вперше викладаємо ось такі курси, тому що ми можемо сказати щось таке аналітичне. Для мене, що відрізняло саме цей тренінговий курс, те, що він був у режимі постійного спілкування з аудиторією. От ми відчували, що робиться там, ось там в Шостці, в Путивлі, в Миколаївці. Ось було видно, що там відбувається. Ми інструменти прямої демократії накладали на цю ситуацію і виходила дуже така перспективна ситуація. Як ваше враження? Я вважаю, що була дуже така гарна підбірка тем, тематичних блоків, які ви запропонували. Ми говорили про економіку, Валерій Іванович Борзунов так виклав свою концепцію, як її використовувати на місцевому рівні. Ми говорили про пряму демократію, як вона реалізується в західних державах. Ми говорили про безпековий компонент в умовах використання інструментів прямої демократії. Це також, на мою думку, дуже, дуже важлива тема. І я хочу підтвердити те, що я побачив зацікавленість в очах всіх учасників. Було дуже багато питань. Ми в режимі дискусії провели більше часу, ніж безпосередньо викладання матеріалу. Було дуже багато питань, не на всі можна зразу відповісти. Так? Деякі питання мені треба було ще подумати, лише через час я міг вже в режимі віртуальному відповісти. Тобто питання, дійсно, питань багато, зацікавленість є. Люди хочуть вчитися новому. Люди хочуть брати на себе відповідальність і, скажімо так, робити життя в своїй громаді краще. Тому наша ідея, ось і в контексті агенції прямої демократії, наша задача створити цю площадку, щоб допомагати людям, щоб вони могли це робити. А тут я би зараз хотів вже поговорити про, на мій погляд, саму важливу річ. Ось є така точка зору, і я погоджуюсь, що вона дійсно правдива точка зору, що демократію не можна у державі оголосити. Ось зверху, що у нас тепер ми демократична держава. Демократію можна вистраждати. Є такий термін, який мені дуже подобається – культивування демократії. Ось там, от на місцях, ось коли дійсно місцеві, небайдужі люди
вони бачать, що треба зробити, їм дійсно видніше. Вони це пропонують і вони домагаються позитивного рішення. От, давайте про культивування демократії поговоримо. У зв'язку ось з чим. Валерій Іванович Борзунов – це постійний експерт нашої передачі «Точка росту», і він ідеолог, можна сказати, громадської організації «Фонд регіональних досліджень». Він ось буквально сьогодні вранці публікував у Фейсбуці ось такий текст. На мій погляд, він от повністю відзеркалює, що зараз робиться в Україні. Последнее время я публиковал много размышлизмов на тему начала избирательной кампании 2018-2020 и факторов влияния. Пытаюсь сделать промежуточные заключения. Первое. Уровень недоверия народа к элите и власти достиг критического значения. 71% населения считает, что Украина движется неправильным курсом. Но ничего существенного, чтобы изменила эту ситуацию, в обществе не происходит. Элита и народ живут в параллельных мирах. Второе. Внешняя ситуация вокруг Украины изменяется существенно. Новое позиционирование США, раскол в ЕС, раскол в G7, стремительное развитие ШОС. Однако положение Украины от этого только ухудшается, и статус буферной зоны не изменяется. Третье. Внутренняя ситуация не имеет признаков улучшения. Настоящих реформ нет, социально-экономическое развитие не выходит за рамки уровня слаборазвитых стран, усилился отток молодежи и специалистов. Все это не дает надежды на то, что в результате выборов 19-20 года в Украине произойдут ожидаемые изменения. И вот сдали. Можно предположить, что в ближайшие 3 года никаких реформ в Украине не будет. Для тех, кто хочет изменений, остается попытаться изменить ситуацию снизу. В избирательной системе это требует объединения всех активных сил и движения собственных кандидатов на уровне ОТГ, города, области и Верховной Рады. Настоящие реформы можно провести только через разумных и честных людей во власти. В противном случае остается только смотреть на себя в зеркало или уезжать. Дуже сумно. Звичайно, дуже сумно. Ну, як то в Біблії, да, хто помножує знання, той помножує скорботу. Ми маємо, ну, я визнаю це дійсно як правду, але тут є ось така паростка, да, точка росту про те, що ситуація можна змінити знизу. І я так думаю, що все ж таки зараз, можливо, ми вступимо в нову еру, в нову епоху прямої демократії, ось культивування прямої демократії, страждання від цих проблем, але намагання їх вирішити. Ми, Микола Сергійович, що хочу сказати, що я був неправий. Я до цього проєкту вважав, що люди настільки деморалізовані, що, можливо, і на тренінг на наш прийдеться, знаєте, там людей запрошувати. Тягнути. Тягнути. Ні, там були такі, які по Фейсбуку приїхали, причому вони виявилися найбільш активними. І от як ви, прокоментуєте? Якщо тезово, по-перше, погоджуюся з тим, що з огляду на те, що ми входимо в передвиборчу кампанію, реформи будуть гальмуватися і, власне, фокус буде влади на переобрання, буде багато популізму і навряд чи будуть якісь кардинальні зміни. Це перше. По-друге, на мою точку зору, дуже важливо, щоб децентралізація, як ключова реформа, продовжувалася. Це насправді те, що дає надію, дає шанс, що цей сценарій, скажімо так, може бути повернений в іншу сторону. Тобто для нас важливо, щоб децентралізація продовжувалася, щоб на місцях з'являлося більше можливостей, щоб не треба було молоді від'їжджати в Київ і в інші держави, щоб на місцях були фінансові ресурси, щоб була влада, а влада – це також і відповідальність. Таким чином нам треба, щоб була ця можливість на місцях робити політику. І далі, як ви вже сказали, відкривається можливість для ось цієї різних форм демократії, можливість активним людям себе проявити в їхніх громадах. І задача дійсно політичних партій, громадських організацій – об'єднатися для того, щоб на місцях, скажімо так, включати більше людей активних, які поки що залишилися поза політикою, поза громадською діяльністю. Їх треба знайти і їм треба допомагати в тому, щоб вони організувалися в організації, в мережі, в спілки і працювали на місцях і не від'їжджали зі своїх громад. Дякую. Ну, тепер, як сказав
поет, да, вінец трудов превыше всіх наград. На ось цю минулу суботу ми презентували Агенцію прямої демократії. Це інституція, яка була утворена в результаті цього проєкту «Професійне провадження прямої демократії в об'єднаних територіальних громадах Сумської області». Ну, по-перше, я хочу висловити подяку учасникам комісії. Конкурс був при Сумській обласній державній адміністрації, які підтримали цей проєкт. Я, звичайно, зі свого боку зробив все для того, щоб донести його цінність і необхідність, і люди зрозуміли, тому щира дяка їм за те, що підтримали. Ми дійсно це зробили. Ми утворили Агенцію прямої демократії. Це інституція, яка за допомогою інструментів прямої демократії, а у нас є у цій інституції вже спеціалісти з прямої демократії, сертифіковані, да? Буде допомагати ось цим людям, небайдужим людям на місцях впроваджувати ідеї інструментами прямої демократії. Які ідеї? Ідеї, які відповідають місії громадської організації Фонд регіональних досліджень, це сталий розвиток Сумської області. Поясню, може, вже в сотий разів, що таке сталий розвиток. Сталий розвиток – це розвиток, який а. орієнтований на потреби наших дітей та онуків, і б. який враховує підвищення економічних показників нашого рівня життя. Тобто такий розвиток, який спрямований на робочі місця, на підвищення заробітних плат, на можливості, на утворення можливостей тут, на місцях. Оце сталий розвиток. Якщо будь-яка ідея буде відповідати, ми будемо впроваджувати. Ми будемо в будь-якому разі впроваджувати концепцію, авторську концепцію сталого розвитку Валерія Борзунова, як засобами прямої демократії, так і іншими засобами, будь-якими зусиллями, будь-якими формами, будь-якими методами, оскільки зараз це ось наразі у нас задача номер один. Що ви скажете з приводу цієї утвореної інституції, Агенції прямої демократії? Ну, по-перше, ми з вами презентуємо цього тижня ще перед журналістами цю ідею, більш докладно розкажемо про цілі, які перед собою ставить Агенція прямої демократії. Це дуже важлива віха в розвитку і організації, і, я вважаю, Сумської області. В інших регіонах України я не бачив подібних організацій. Бачив якусь в Києві, але не впевнений саме з прямої демократії, але не впевнений, що вона активно розвивається. Тобто, можна сказати, що це практично унікальний досвід. У нас немає багато, скажімо, прикладів, які ми можемо взяти для наслідування. Нам треба самим цей шлях протоптувати. Ідея зрозуміла. Це стати площадкою, майданчиком, який буде допомагати громадським організаціям, політичним партіям, активістам, організуватися в єдине ціле і працювати в своїх громадах для того, щоб інструментами прямої демократії, інструментами безпосередньої участі громадян покращувати ситуацію. Дякую. Ну, Микола Сергійович, змістовий проєкт, цікавий проєкт, є що згадати. Ми про нього поговорили, але безпековий аспект все ж таки забули. Давайте все ж таки в двох словах. Наскільки, що ось професійне провадження прямої демократії безпосередньо відноситься до питань державної безпеки України. Ось чому? Тому що, коли ми говоримо про пряму демократію, про місцеву ініціативу, дуже важливо, щоб це не перейшло, скажімо, в хаотичну фазу, коли ніхто вже не контролює процес, коли люди об'єдналися, вийшли, і коли вони протиставляють себе владі. Ось цього ми не маємо допустити, і це не є нашим завданням. Це є те, що ми не маємо допустити. Наша задача, щоб інструментом прямої демократії ми були в одній команді з владою. Тобто ми не революцією займаємося, а ми займаємося об'єднанням зусиль громадян і влади для вирішення наших проблем. Ось на такій оптимістичній ноті можна закінчувати нашу передачу. Шановне товариство, сьогодні ми говорили про проєкт громадської організації Фонд регіональних досліджень «Професійне впровадження прямої демократії в об'єднаних територіальних громадах Сумської області». Ще раз повторю, що це був, напевне, найбільш успішний проєкт за історію нашої громадської організації, яка триває з 2009 року. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.